Що спільного у цього гурту? Із цим? Цим? І ось цим. I don't know. Окрім того, що це найкращі метал-банди світу, їх басисти грають на гітарах від Dingwall. Dingwall зараз став синонімом виразу метал-бас-гітара. І кожен джент, метал, прог, бенд, який, звісно, може собі дозволити такий інструмент, просто зобов'язаний його мати. Я поки що не супер-пупер виконавець і навіть не басист, але зустрічайте. Dingwall NG3. Поки що в коробці. У цьому відео я вам розкажу про цей інструмент детальніше. Подивимось на нього зблизька, а також подивимося, чи дійсно комусь потрібен такий інструмент за наявності супер якісних сучасних плагінів. Оскільки це моє перше відео, то давайте швиденько познайомимось. А у кого синдром Тіктоку, для вас тайм-код в описі для швидкого переходу на тест гітари. Мене звуть Женя. З дитинства я захоплююсь рок-музикою ще з моменту, як випадково натрапив на Guitar Hero 3. Після того вибісив батьків проханням купити мені першу гітару, про неї колись потім, і понеслось. На жаль, професією це не стало, але коли я жив у Харкові, у мене був гурт. Ми ділили сцену Стол, ТКН, Morphine Suffering, Be My Guest, та відео також не про це. Потім сталося життя, і я випав з цього двіжняка надовго. А зараз, коли на нашій українській метал-сцені з'являються просто топові чуваки, ну, наприклад, Burn Time Machine, там, Діти інженерів, да, це не метал, але вони класні, та інші, я просто не зміг стояти осторонь і вирішив повернутись і почати спочатку. Але цього разу значно серйозніше. Be as sick as you want, just give me a goddamn baseline. Тож, що ми маємо? Dingwall – це канадська компанія, яка робить бас-гітари, і частково процес виробництва вона покриває китайським виробництвом. І насправді це окей. У мене в руках іменна модель басиста та саунд-інженера гурту Periphery, відомого як Nolly Get Good. І, власне, гітара називається NG3, бо Nolly Get Good, і 3, бо тут 3 звучка. Візуальна гітара, я б сказав, станінг. Мені також імпонує дизайн їх інших гітар, такі от, як от D-Rock, наприклад. У них незвичайний з натяком на вінтаж вигляд. Але це не канон, і я, як true genter металіст, я мав взяти саме цю модель. Серед крутілок тут трьохполосний еквалайзер, гучність, свіч позицій звучків та перемикач активного, пасивного сигналу. Компанія позиціонує другу позицію звучків, це коли ось ці два працюють, як Music Man Style. Тобто це такий метальний, жирний, хлюскаючий джент звук. Власне, те, що нам і треба. І більшість чуваків, які грають на цих інструментах, вони використовують цю позицію. А третя позиція – це Jazz Master тон. Ну і відповідно, перша позиція – це тупо цей бріджовий звучок. Четверта позиція – це чисто нековий звучок. Зараз буде багато технічної інформації, тому я буду читати. Гриф із клену, Канада, клен. Мензура 34-37 дюймів. Oh my. Недавно моя подруга купила маленький Squier. Я дам фотографію для порівняння, щоб ви зрозуміли, наскільки велика різниця найменшого басу, який можна купити, мабуть, і найбільшого. Звучки Dingwall FD3N та, що найголовніше, Dark Glass Crown. Кілки Hipshot,
Графтек порожок. Це моя приблуда, її тут нема. А також гітара йде із топовим чохлом. І цього разу це не якась тряпочка для захисту, це прям дебелий, класний чохол, який не соромно там друзям показати, і який певною мірою все ж може захистити ваш інструмент під час транспортування. Звісно, це все ще не хардкейс, але чохол хороший. Зараз ви почуєте два треки. Перший буде використовувати Gin Bass 2. Другий трек буде записаний на моїй басухі. Буде використаний однаковий процесинг для, типу, чистоти експеримента. Спробуйте в коментарях вгадати, де який трек, де плагін, де жива басуха. Як бачите, обидва треки звучать добре, і в міксі розібрати дещо, власне, майже неможливо. То наша мені така дорога басуха, якщо я не басист? Я думаю, люди, які пишуть музику, рок, метал, будь-яку іншу музику з живими інструментами, мене зрозуміють, що плагінами, так, вони якісні, особливо сьогодні, типу, коли я 10 років назад писав музику. 10 років. Все було набагато гірше. Зараз звук дійсно класний. І, як ви самі побачили, відчути різницю складно. Але, коли у тебе в руках щось живе, гітара, флейта, що завгодно, процес створення інший. Ти відчуваєш живий інструмент в руках, у тебе відбувається прилив креативу, якогось натхнення, все відчувається зовсім інакше. Якщо ти можеш взяти аналоговий інструмент для створення чогось, це краще, ніж використовувати комп'ютер. Надалі я буду використовувати цей бас для запису треків свого проекту GourtKit. Деякі треки ви могли чути протягом цього відео. Детальніше з цим проектом ви можете ознайомитися по посиланнях в опису до відео. Ми готуємо до релізу наш перший сингл, музичне відео, і після того випускаємо перше. Тому слідкуйте, я впевнений, буде круто. Якщо вам сподобалось відео, ви знаєте, що робити. У мене ще є дуже багато прикольних штук, які я можу вам показати. Музична техніка, інструменти, гітари. Якісь у мене вже є, якісь до мене їдуть, і я дуже хочу вам їх показати, бо таких в Україні нема. Це прям exclusive contention. Клас! А якщо ви хочете прискорити виходи цих відео, ви можете підтримати мій канал на Buy Me a Coffee. Ремарочка. Buy Me a Coffee вийшли з України, а Base by Mono сказали, що мені потрібна аудиторія, щоб підключити донати. Тому поки що банка. Ось QR-код. Чпок! Звісно, після донату на армію. Бо тільки завдяки ним я можу робити те, що я роблю, а ви можете сидіти і насолоджуватися моїм класним контентом. Дякую за перегляд.